Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК «Події дня середи» 17 серпня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. На Прикарпатті поліцейські вилучили з незаконного обігу наркотиків на 30 мільйонів гривень. Лікарні Коломийської громади вщент заповнені пацієнтами, серед них чимало військових та переселенців. Чеська організація «Людина в біді» приймає заявки від внутрішньопереміщених осіб на грошову допомогу. У Кубаївці провели військово-патріотичний табір для молоді. Про це та інше – далі. На Прикарпатті поліцейські вилучили з незаконного обігу наркотиків на 30 мільйонів гривень. Правоохоронці затримали трьох учасників угрупування та провели 18 санкціонованих судом обшуків. Окрім наркотичних речовин, знайшли і зброю. Як встановили оперативники управління стратегічних розслідувань в Івано-Франківській області та слідчі слідчого управління обласної поліції, налагодив агронаркобізнес раніше засуджений місцевий мешканець. У спільники залучив трьох осіб. Ділки засіяли 4 земельні ділянки коноплями, щоб не привертати увагу до посівів, обрали угіддя поблизу населеного пункту серед лісових насаджень. Кожен з учасників угрупування відповідав за свій напрямок – підготовка земельних ділянок та їх засівання, процес догляду за рослинами, збір врожаю, висушування, фасування та реалізація готової наркотичної продукції. Збували товар на території області. Оперативники та слідчі за силової підтримки спецпризначенців КОРД та роти поліції особливого призначення затримали трьох учасників угрупування та вилучили кущі коноплі загальною вагою понад 1000 кілограм, майже 4,5 кілограм готової до збуту продукції, 3 мішки із суцвіттям рослин, кілограм так званих шишок. Окрім того, гранати, пістолети, набої та понад 94 тисячі гривень. За попередніми підрахунками, вартість вилучених наркотичних речовин сягає 30 мільйонів гривень. Наразі організаторові бізнесу повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Його дії кваліфіковані за кількома статтями Кримінального кодексу України. Вирішується питання про повідомлення підозри затриманим фігурантам та обрання їм запобіжних заходів. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Івано-Франківська обласна прокуратура. На Івано-Франківщині правоохоронці затримали чоловіка, який здійснював закладки наркотиків. Під час затримання у 27-річного мешканця Толумача виявлено закладки з вмістом психотропної речовини амфетамін, мобільний телефон, електронні ваги, стрічку та зіп-пакети для формування закладок. Також оперативники виявили схованки, де затриманий встиг розмістити понад 20 закладок. Вилучене направлено на проведення експертного дослідження. Невдовзі суд обере підозрюваному запобіжний захід. А у Косові горів житловий будинок. Надзвичайники ліквідували пожежу двохповерхового житлового будинку. Площа займання складала 140 метрів квадратних. Постраждалих немає. Причина виникнення пожежі встановлюється. Рятувальники в горах допомагали туристці. До служби порятунку поступило повідомлення про те, що під час руху гірським маршрутом на полонині гори Хом'як жителька Дніпропетровської області травмувала нижню кінцівку та потребує допомоги. Рятувальниками було імобілізовано нижню кінцівку потерпілої 2008 року народження. У подальшому травмовану транспортували до підніжжя гори, де передали працівникам екстреної медичної допомоги. Військові, переселенці і місцеві мешканці. Сьогодні лікарні Коломийської громади вщент заповнені пацієнтами. Керівники медичних закладів стверджують, люди забезпечені усім необхідним, зокрема повноцінним харчуванням і медикаментами. Чи справді це так, вирішив з'ясувати голова Коломийської військової адміністрації Любомир Глушков. Заклади медицини Коломийської громади сьогодні працюють на повну потужність. Пацієнтів у жодному з них не бракує. Місцеві лікарі надають допомогу українським захисникам, внутрішньопереміщеним особам і, звісно, нашим краянам. Попри те, що людей багато, керівники медичних установ стверджують, для них є усе необхідне. Це наш заклад визнаний закладом для реабілітації військовослужбовців. Так само від початку війни, від 24-го. Лютого ми приймаємо внутрішньопереміщених осіб. В дійсності у нас знаходяться військовослужбовці зараз, які проходять у нас реабілітацію медикаментами і харчуванням забезпечені повністю, як військовослужбовці, так і внутрішньопереміщені особи, і також наші жителі, які ми їх не виключаємо з цього списку, також на даний час забезпечені всім необхідним. Сьогоднішній день госпіталь працює на 100%, завантаженість повна.
Є різні категорії людей. Розуміло, що зараз акцент робиться на військових. Заклад законтрактований на 22-й рік добре. Достатньо нам забезпечення і на заробітну плату, і на закупку медичних товарів. Але за нас не забувають спонсори, меценати і добрі люди, які нам завжди допомагають і привозять ті чи інші ліки. Поспілкуватися з пацієнтами та медиками вирішив голова Коломийської військової адміністрації. Любомир Глушков каже, хотів почути, які потреби вони мають, і пообіцяв за можливості допомагати медичним закладам і надалі. Дуже важливим є питання щодо надання медичної допомоги як внутрішньопереміщеним особам, так нашим воїнам, які сьогодні проходять реабілітацію у нас на Коломийщині, ну і, звичайно, жителям нашої громади. Тому сьогодні ми якраз мали можливість відвідати, поспілкуватися як з одною, так і з другою категорією, з нашими медиками, визначити проблемні питання, які є на сьогоднішній день, і відповідно вирішувати ці питання по суті. Хочу сказати, що я задоволений тим, як організована робота в медичних закладах. Бачу, як з повагою ставляться наші лікарі до пацієнтів, стараються їм допомогти. Особливо мова йде про наших воїнів, про внутрішньопереміщених осіб. Це ті люди, які сьогодні потребують нашої турботи, нашої допомоги. Я переконаний, що зможемо таку допомогу їм надати. Любомир Глушков, окрім того, що поспілкувався з керівниками закладів та пацієнтами стаціонарних відділень, привіз також невеликі пакунки необхідних засобів для українських захисників. Чеська організація «Людина в біді» приймає заявки від внутрішньопереміщених осіб на грошову допомогу у Коломиї. Розпочали роботу 15 серпня і прийматимуть документи впродовж 2 тижнів – у робочі дні з 10 до 16 години. Однак не усі переселенці зможуть отримати таку підтримку. Є пріоритетні категорії, яким нададуть грошову допомогу. Пані Дарія із Запоріжжя через війну тепер живе у Коломиї. Сьогодні звернулась до платформи підтримки тимчасово переміщених осіб, аби подати документи на отримання допомоги від чеської організації «Людина в біді». Це дуже добре, що є така можливість внутрішньопереміщеним отримати допомогу, тому що важка ситуація, люди у іншому місці, далеко від дому. Тому фінансова підтримка дуже добра. Аби отримати допомогу, потрібно звернутися до представників чеської гуманітарної організації «Людина в біді», які приймають у Коломийській громаді у приміщенні платформи підтримки тимчасово переселених осіб. Це неподалік місцевого ЦНАПу. Наразі тут працює 8 фахівців, розповідає співробітниця організації пані Тетяна. З собою потрібно мати паспорт, ідентифікаційний код та довідку ВПО. Один представник родини може прийти і самостійно зареєструвати всю родину, якщо він має всі необхідні документи. Розмір грошової допомоги на людину – 2220 гривень. Розраховано на 3 місяці і виплачується єдиним платежем в касі Ощадбанку. Ці кошти надають для базових потреб людей, які через війну покинули свої домівки, продовжує пані Тетяна. Організація, яку я представляю, надає різноманітну допомогу населенню в багатьох громадах України. Ця допомога надається переселенцям для покриття їх базових потреб, тобто на придбання продуктів харчування, на придбання гігієнічних засобів, ліків, для оплати комунальних платежів, орендних платежів. Однак є пріоритетні категорії населення, яким нададуть таку підтримку, продовжує співробітниця чеської організації. Це родини, які мають у своєму складі осіб, які відносяться до певних уразливих категорій. Це одинокі люди, це літні люди, це люди з хронічними захворюваннями, це люди з інвалідністю, це родини. Родини з дітьми, з одинокими мамами, з опікунами, з усиновлювачами. Це люди, які зазнали поранень, травм. Також пріоритетно дається родинам, які ще не отримували гуманітарну грошову допомогу або вже припинили її отримувати. Приймають заявки представники чеської організації у Коломийській громаді з 15 серпня. Планують, що працюватимуть впродовж 2 тижнів у будні з 10 до 16 години. Дисципліна – наш порядок. Всеукраїнська організація «Тризуб» імені Степана Бандери провела військово-патріотичний табір для молоді у Кубаївці. На закритті побувала наша знімальна група. Як можна описати прогноз погоди 4 дні зливи і одну зливу за 4 дні, якщо не Божий дар і Божа ласка для того, щоб ми могли ефективно провести цей табір? Понад 60 учасників з різних куточків України з'їхалися на 4-денний вишкіл на Прикарпаття. Головний командир «Тризубу» Олег Микитюк каже, було б більше, якби не дощі. Одне з головних завдань організації – виховання молоді в дусі патріотизму.
З 1993 року тризубівці безперервно проводять ефективні патріотичні табори. Ми, як організація націоналістична, усвідомлюємо чітко, що герої у цій країні, як би нам не хотілося цього визнавати, але мають властивість також гинути і закінчуватися. Тому вишкільна діяльність організації допомагає на постійній основі поповнювати ось цей резерв молодих кадрів, які в першу чергу не тільки будуть фізично загартовані, але й духовно та ідейно. Окрім фізичної підготовки, учасники познайомилися з ідеологією українських націоналістів, поспілкувалися з капеланами, адже особа зі зброєю, котра загартована ідейно та духовно, перетворюється зі звичайного солдата на справжнього українського воїна, продовжує Олег Микитюк. Ми розуміємо, що мати міцні м'язи – це дуже добре, але мати холодний розум і гаряче серце, ідейно загартоване, дає нам можливість перетворювати наших членів організації з металу у сталь. Ми розуміємо, що тільки ідейно підковані кадри можуть перетворити наш народ справді в націю. Ми готуємо не гарматне м'ясо, як наші сусіди за Парєбріком, а ми готуємо воїнів української ідеї. І ми робимо усе для того, щоб люди, які проходять наші табори, у майбутньому могли максимально довго на цьому світі прожити і максимально багато користі принести для української нації і для розвитку української держави. Христина разом із новими друзями вчиться створювати топографічну карту. Дівчина каже, на уроках географії такого не навчають. Якісь ази я взагалі знала, але, напевно, самі ази треба все-таки вміти користуватись компасом і знайти якийсь хороший компас, щоб він був справний, бо в такому випадку ви можете просто піти в іншу сторону, заблудитись, і це може призвести до якихось критичних наслідків. І гарно мати під руками завжди якийсь блокнотик, щоб це все записувати, і старатися чітко записувати, щоб не вийшло потім ніяких несправностей. Андрій із діяльністю тризубу познайомився ще до табору. Якось у центрі Коломиї хлопці навчали всіх охочих розбирати автомат, запускати дрони, навчали перев'язувати рани. Мені сподобалось, я підписався на їхню сторінку і сказав другові, що вони проводять вишкіл. І друг на сторінці замітив цей вишкіл і сказав, щоб я йшов з ним. І ми двоє пішли. Кожного дня у своїй повсякденній справі, у всіх сферах вашого життя ви маєте розуміти, що окрім вашого особистого зиску, розвитку і комфорту, кожного дня ви маєте докладати максимум зусиль для того, щоб на маленьку-маленьку краплиночку збільшити, підняти рівень океану українського націоналізму в українському суспільстві. З Кубаївки Юлія Марциновська спеціально для телеканалу НТК і Радіо Сяйво. В Коломиї відбудеться благодійний міні-футбольний турнір. Збиратимуть допомогу нашим захисникам. Позмагатися за Кубок Коломиї організатори запрошують усіх охочих. У команді повинно бути від 5 до 10 гравців віком від 14 років. Розмір благодійного внеску з команди – 1000 гривень. Усі зібрані кошти будуть спрямовані на підтримку 77-го окремого батальйону територіальної оборони. Турнір відбудеться 21 серпня. Гратимуть на штучному полі біля ліцею імені Грушевського. Організовуємо благодійний товариський футбольний турнір 21 серпня, називається Кубок Коломиї. Турнір є благодійним, тому що членські внески з команд, які ми збиратимемо, вони підуть на допомогу 77-му окремому батальйону 102-ї бригади ТРО. За зібрані кошти будуть придбані певні речі для парамедиків. Реєструватися команді можна в соціальних мережах, на сторінці SpaceUp є анкета, де можна заповнити свою заявочку. Команда має складатися від 5 до 10 чоловік. Вік учасника, який допускається, це 14 років. І благодійний внесок з команди є 1000 гривень. Внесок можна вже сплатити або на самому турнірі, або перед тим. Після заповнення анкети ми обов'язково зв'язуємося з командами. Тому запрошую хлопців, які люблять футбол, збирати команди, реєструватися і брати участь. Збирається зазвичай багато команд, атмосфера є дружня, класна, товариська. І всі знають, що також їхні матчі є корисними. Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Івано-Франківській області попереджає про імовірний підйом рівнів води у річках. На водоймах області очікується зміна гідрологічного режиму з підйомами рівнів води до 1 метра. У місцях проходження сильних злив можливе формування значного схилового та місцевого стоку. В гірських районах існує загроза формування локальних селевих потоків.
Отож, будьте обережні. Це все на сьогодні. Нагадую, що більше інформації є на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Я бажаю нам з вами лише хороших новин. Разом до перемоги. Все буде Україна!